Більярд – не тільки розвага, а й інтелектуальний вид спорту. Щоб обіграти суперника, необхідно мати свою тактику та стратегію. Потрібно весь час бути сконцентрованим. Ситуація може змінитися будь-якої миті. А коли це ще й ускладнений його різновид, як-от кластерний більярд, то техніки плюс інтелект потрібно вдвічі більше. Вибираєш собі биток, і ти маєш далі продовжувати, якщо куля потрапляє в лузу, то далі потрібно продовжувати тим самим тою самою кулею, або грати від неї, або нею, або відіграш. Наразі на відкритий турнір з кластерного більярду до Ужгорода з'їхалися гравці з усієї України. Майстер спорту, який вже увійшов до фіналу, новачкам радить починати грати з більш простіших варіантів більярду. Так би мовити, для початку освоювати його основи. Тут треба управляти. Делать выходы, и это немножко сложнее. Для начинающих игроков я бы не советовал кластер, то есть надо научиться попадать в простую игру, разные игры есть, американка, комбинированная пирамида, вот, поэтому всем возможно, все, кто хочет, у кого есть желание, все зависит от желания человека, если у него есть возможность, то он сможет достичь каких-то успехов в любом случае. Нині ж за чемпіонство борються 30 учасників, справжніх майстрів спорту та професіоналів. Але до фіналу увійдуть тільки 8 переможців кваліфікації. Головна умова – дотримання правил та повага до суперника. В кожному спорті, в кожній грі є якийсь свій кодекс, є свої правила, писані та неписані, як потрібно поводитися гравцям. Більярд – це насамперед це гра вихованих, чемних людей. Турнір проходить у дуже гарні, у товариській атмосфері. Приймають участь справжні зірки світового більярду. Тут нема жодних питань. Призовий фонд турніру – 30 тисяч гривень. І, звісно, символічний кубок, медалі та грамоти. Подібні змагання організатори планують провести взимку. До участі запрошують всіх бажаючих.